Ну що, всім привіт. Як сказав батько, був робочий комбайн, тепер не робочий. Коротше кажучи, плануємо робити відео в форматі звітності, тобто за день чи за два роботи, яка буде пророблена, про що буде розповісти. Ми будемо знімати відео подібного формату, тобто розповіли, що розібрали, що погане, що будемо міняти. Бо так дуже багато буде з'їдатися часу і на монтаж, і на зйомки, і ремонт тоді Бог його зна, коли робити. А так для пам'яті, для цікавості, кому цікаво, як він влаштований, які особливості, якщо ми зможемо це показати, ми покажемо. Значить, ну почалося все, звісно, з зняття декоративної обшивки, якщо її можна так назвати, ну в принципі. Вага в неї достатньо велика теж, я не знаю, ну без перебільшення, ну навіть, напевно, майже тонна. Ну чи кілограм 700 должно бути, якщо рахувати всю обшивку, яку ми зняли з нього. Ось, далі познімалися всі потрібні важелі, ну я маю на увазі оці поворотні кулаки на сайлент-блоках і все, щоб нам витягнути решетній стан, верхнє і нижнє решето, ну я маю на увазі грохот і клавіші. Значить, що у нас по фронту робіт? Значить, що на решетах, що на грохоті, треба міняти пази. Сьогодні ми вже купили нові, бо було, грубо кажучи, по сантиметру, напевно, зазори між стінкою комбайна і самим решетним станом. І от на верхньому решеті треба теж міняти і зерно, тому що весь комбайн в зерні, отам знизу, де, грубо кажучи, як правильно назвати, під рамою, на рамі, там на вітрі, на... зараз, в принципі, покажу, я думаю, і там і сімка лежить, і пшениця лежала, тобто втрати були тут, із-за того, що пази вже старі. По стану решет, в принципі, нормально, вони регулюються, не ржаві, не погнуті такі, будуть працювати. Значить, далі у нас грохот ось такий, повністю вид його, це грязюка просто прилипла, видать, ну водичка чи масло, чи бог його зна, хлопці, коротше, косили жорстко косили, чи дійсно масло, може, з бур'янів, якби, як ото от косиш, чи амброзіяку, чи лободу, оце получалося таке залипше. Що ми побачили? Значить, підбарабання опускалося настільки низько, що аж вибило, ось дивіться, в ребрах жорсткості вибило дірки, ну не дірки, а ямки отут, ну грохот же ж ходить, виходить. І підбарабання було опущено, витерло це все діло, дивіться, як всюди є. Так що, так, подрібнювач у нас, ножики, скоріше за все, будемо точити. Ну, де розворачувати, де точити, бо ціна там ще 200 гривень за один, чи навіть дорожче. Ну, таке, ще, як то кажуть, рік одмучуємо їх, а потім, може, на наступний рік купимо нові. Ну, це так, в планах, а як буде, подивимося. Значить, отакий у нас тут коробок всередині. Витягнули ж решетний стан, клавіші, все, як ви бачите. Ну, в принципі, як загальний вид, ну, більш-менш, да, Юр? Ну, такий. Не згнивший там, що зараз потихеньку буду пробувати пролазити далі, щоб показати. Тут нормально? Ти ходив все? Да. Та я поняв, що переходить. Ось такий вид. Зараз трошки засвічу це діло. Ну, більш-менш, можна сказати. Не дровиняка, як то кажуть. Красити чи фарбувати теж. Будемо тут зсередини, але вже після зачистки там продуємо, промиємо. Ось, бачите, трошки от пішла гниль металу. Ну нічого, це зачиститься, закраситься. Загрунтуємо, точніше, спочатку, потім зафарбуємо і все. Буде нормально. Так, фартушок цей, в принципі, ціленький, наскільки я розумію, це той, що держує. Да, нормальний, да? Не рваний, нічого. Ну, це як на Ніві, так само, як на Ніві. Ну, успокоїтель, мені здається, да, типа. Так, що у нас тут ось робити треба, дивіться, бачите, улітка з вітру, виходить, вигнила чи вдарили, і отака щілина з'явилася, треба виправляти це все діло будемо, ну звісно виправляти. Підшипники будемо, значить, ну перевіряти, якщо добрий, пошприцюємо нормальною смазкою високотемпературною,
ну, щоб і на низькі температури відповідали, і на високі, і все буде більш-менш. Значить, що у нас так далі. Юр, ти дивись, я розповідаю, ти що мене, так, ну, якщо я забуду щось, знаєш? Так, по барабану у нас тут. Ну, не нам по барабану, а по барабану, дивіться. Косили ребята, ну, з повністю опущеним під барабанням, і воно забите, ну, він крутився, якби, ну, під барабання, там, і все це діло забите добряче. Будемо теж чистити, ну, не чистили ще, щоб показати на відосі, що до чого. Ну, бітер цей, не наче живенький, теж, подшипники теж будемо дивитися, ну, то все пізніше скажемо. Ну, так, більш-менш. Зараз, я, наверное, залізу туди з вулиці вже, да, Юр? Піде, щоб під барабання подивитися. Ну, так. Ну, тут сміття це нормально, це якби накопичується воно з часом в всіх комбайнах на вітрі на самому. Ось так. Решетний стан, оцю скатну дошку ми не витягували, просто витягнули решето. Тобто тут, в принципі, її витягувати особливо не потрібно. Ну, косили хлопці щось таке страшне з бур'янами, тому що ось дивіться, що у нас тут. Ось дивіться. От. Ні, та тут теж нормально. От такий слой, ну, не наче черепах, да? От. Щось здається, черепах, чи амброзія. Ну, коротше, сире, сирюче. Щось було сирюче. Чи останній рік, чи може декілька років підряд. Щось дуже сире було, тому що, ось дивіться, отаке чорне в комбайні, виходить, як, ну, запаху немає ніякого. Ну так, да, скільки часу. Так, так, часу пройшло чимало. Зараз полізу туди вперед, щоб показати. Потім зараз до валів вернемось. Зараз. Опа. Ну, зручніше, ніж під ниву залазить. Ось так у нас від барабаня виглядає. Ну, саме під барабаня не наче не прогнуте, ну це ми подивимося вже як почистимо. І дірок немає, неначе прутки всі на місці, якби. Тобто повинно бути більш-менш ціленьке і працююче. Бічі на барабані теж в нормальному стані. Що казав за сімку, що лежала? Ось, дивіться, ось вона. Ось сімочка. Ну, тут її було більше. Ми ж почали просто там зчищати, там падати почало воно. Так ось все було в соняшнику. Тобто втрати були тут дебелячі з-під дитого. Ну, з-під грохоту, коротше кажучи, ось на цій стороні більше було. Це ж не ми сипали, мені якби немає для чого це підсипати там щось. Як є, так і показую. Було діло, і ми це побачили, і ясна справа, треба виправляти. Так, зараз виповзу назад. Так, зараз, давай, ну, по клавішам давай, Ю. Зараз. Так. Клавіші. Ну, Юрко сам з дядьком знімав, ми з батьком були в місті. Що, ви дивились, неначе нормально, так? Да? Ну, в принципі, не розірвані, не вбиті. В принципі, так, да, соломотряси не вбиті, на нуль. Тобто ось теж, ну, будемо чистити, ясна справа, від соняшників, все, ну, нормально, нормальний стан. Нема таких особливих тріщин, ну, будемо дивитися. Що до чого, диви, а це, напевно, пластинка, що об, цей, об корпус, так, да, напевно? Вони між друг другом. Є, там нема. Ну, щоб не тепло метал об метал. Ну, да. Ну, прикольно. А кажуть, українці нічого не можуть. Ну, ладно. Так, давай тепер самий прикол. Короче, пацани, робочий комбайн абсолютно можете сідати, їхати сразу в поле, молотить. Ну, тільки як довго, я не знаю, звісно, тому що є такий факт. Є підшипник на відомому валі, це передній вал вже, да? Соломотрясів. Центральний підшипник, да? Ну, і третій, ну, короче, центральна клавіша, грубо кажучи, третя. І у нас виходить така фігня. Залишилось у нас, є тут гаєчка, є хомутик такий, щоб гаєчка далеко не відходила вместе з підшипником. Дай я покажу. А з цієї сторони ось такий ось хомутик теж стоїть, ось він. О! Отак видніше буде, щоб теж підшипничок далеко не виходив вместе з клавіш. Ні, ну ми бачили цю фігню, як заглядали в лючки, ну і з тим урахуванням, що ми ж по-любому будемо його капіталити, комбайн. Але ми не бачили, чого ж там ті хомути стоять, а воно, оказується, ось чого, немає конусу тут взагалі. Щось у хлопців були з конусами, напевно, проблеми.
Значить, що у нас по підшипникам? Ну, наперед, на передній цей вал, важко доступний, ми плануємо поміняти всі підшипники нові. Купили вже 250 гривень один. І, ну що, бо тут ось, ось цей ось тіліпається, да, дуже, ну дуже, це сам підшипник тіліпається. Ці ось трошки, чуть-чуть є, ну в принципі у нас на Ниві отак от чуть-чуть вони ходять, і вже який рік ми мажемо їх і все добре. Ну, все одно передній вал ми весь поставимо нормальний, щоб були нові підшипники стояли. Що на підвісні, виходить, на кріплення, що на самі соломотряси. Значить, що у нас ще такого прикольного, що можна сказати, що ми там бачили? Нічого, в принципі, да, вроді, що для цього відео. Ну от, так і плануємо в даному форматі знімати. Будемо робити за кадром, звісно, всі роботи. А там уже звітність будемо, там зробили. Є, буде змога показати решетний стан. Там покажемо, ось нормально, зазорчиків немає, там те немає, те не болтається, те не шатається. Отак, я думаю, буде найкраще. Створю список відтворення для всіх цих відосів і по якимось там, скажімо так, моментам будемо це все діло показувати. Так що, отак. Ну, радує, що хоч клавіші, в принципі, не розірвані. Оце дуже добре, бо клавіші дорогі ж зараз, якби там репнуті були чи ще щось. Що у нас? Ну, виходить, фари будуть у нас після ремонту на своїх штатних місцях. Хто пам'ятає, хто уважний був, вони у нас стояли вже тут. Чого? Що? А, отут ти стояв? Ні, Юр, ось, ти що? Ось, болти. О, тут стояло біля кабіни. Що ти мені розказуєш? Отут біля кабіни було. Ну, напевно, із-за того, щоб, ну, типу, видніше було, коли жатка піднята вночі їхати. Ну, ми будемо відновлювати все робоче світло, всі фари, все, тому нам світла вистачить і на його штатних місцях. В принципі, на цьому і в даному відео будемо завершувати. Ну, вся робота робилася вся декілька днів. Звісно, мені здається, що саме важке це ми зараз і робимо. Нутряк, перебирати його нутряк. А далі оці всі підшипники. А, до речі, і салінблоки ж теж будемо міняти, зараз покажу. Бо є, ось бачите, однобокувати, ну, вже вибити в одну сторону. Ну, як то кажуть, все розібрано, це треба бути дурачком, щоб зараз його не поміняти. Бо ось ось який новий, виходить, ж це, да? А який цей? Ну, ясна справа, будемо замінювати. Оці штучки, ну, я, правда, не скажу, як вони правильно називаються, не дивився. Вони тугенькі такі ходять, ну, в принципі, не роздолбані. Ми купили сюди вже нові сальнички оці. Це, тобто, ну, витягнемо, там, подивимося, що там помити треба, ото там почистити, як воно там повинно бути. Смазка повинна, ну, повинно щось, напевно, бути, бо якщо сальник стоїть, значить смазка повинна бути там. І заб'ємо нові сальнички і будуть ходити. У нас, тобто, ну, з цими проблемами не було, бо така штучка стоїть 1500, по-моєму, щось таке. Ну, це я в інтернеті дивився. Так що так. Ну, поки на цьому, що там з баком, Йо? А хто не дивився? Не дивився? Бак у нас був теж в жиру, Юра сьогодні його помив бензинчиком, сольвентом, щоб подивитися, откуда ж воно там жирок виступає. Ну, щось, походу, з краніка, він дивить. Так, краник, він весь мокрий. Ну, краник весь мокрий. Ну, я сказав, що це соединитель поранило. Ну, нічого, головне, що краник. А тут ти бачиш, що стоїть. Так що так, друзі, ну, на цьому все. Це перше відео таке з такою звітністю, як то кажуть. Далі вже по мірі нових новостей, да, новин. Будемо вас повідомляти і показувати, що тут і до чого і як. Дякую за перегляд. До побачення.